відрання в нас стартувала акція «Кольорові шкарпетки». Це в місті люди, ті, хто знають про цей день, одягають кольорові шкарпетки, долучаються до наших заходів і підтримують, зокрема, людей сонячних. Вже масово відрання отак одягають, отак сонячно складають. От саме цікаво, що не обов'язково, щоб ці шкарпетки були брендовані наші. Це можуть бути любі різнокольорові шкарпетки. Перш за все, щоб люди відчули, як коли постійно на них концентрується увага. Відповідно, є люди такі, як от мій синочок, на якому постійно концентрується увага, і поки він ще маленький, він цього не розуміє, але з віком, відповідно, ці ж люди йдуть в нормальному розвитку, і для них це, можливо, якесь неприємно. І от кожна людина повинна пережити цей день. Так, ти одягнула кольорові шкарпетки, на тебе сьогодні всі звертають увагу, але ти їх прийшла додому і зняла. А такі люди живуть з цим постійно. З постійною такою більш увагою, концентрується і увагу на них. І ця акція для того, щоб люди зрозуміли, що такі люди, як дітки чи люди з синдромом, вони є звичайними людьми, і не потрібно на них концентрувати увагу. Просто вони живуть так, як і всі останні.